поспілкуватися, відповісти на питання, дізнатися про інтереси публіки і познайомитися з історією Дніпра та регіону. З початку липня в Дніпропетровському національному музеї імені Яворницького запровадили відкритий лекторій, який назвали «Просто небо». Для цього облаштували відкритий простір прямо на алеї між двома будівлями музею. Про історію рідного краю працівники музею розповідають просто та доступно. А надалі планують проводити не лише лекції, а ще й майстер-класи і навіть концерти. Це, вперше, це розвиває і нас, і це розвиває аудиторію. Тобто, навчаючи, ми навчаємося самі. Тут у нас є можливість побачити, що цікаво людям, поспілкуватися з ними, і, можливо, це вплине на наші подальші дослідження. Тобто, ми будемо бачити, які аспекти цікаві, які не цікаві, і намагатися все ж таки залучати широке коло відвідувачів до нашого музею. Якщо цікаво, ще встигаєте. Всі лекції відбуваються по п'ятницях з 19-ї години. Дізнатися про теми наступних лекторіїв можна на офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Вхід вільний. 10 липня співробітники музею розповідатимуть про свіжі археологічні знахідки. Предмети датують другою половиною 18 століття. Деякі з артефактів знайшли на території Катеринослава Кільченського буквально за день до лекції. Це кахля від печі, орнаментована в бароковому стилі або в стилі козацького так званого бароко. Це вазон з квітами, з паганами. Крім того, тут у нас ще така люлька, яка теж характерна для 18 століття. І дві такі цікаві печатки, трьохбічні, які, як виявилося, належать українській старшині. Раніше було уявлення, що в основному це місто Катеринослав, його населяли мешканці різних етносів, а про відсоток українців, про це раніше ми майже нічого не знали. Зараз ми якраз відкриваємо такий цікавий етнічний такий момент.